ми бачимо серед трендів, фактично до війни, до початку повномасштабного вторгнення, ми бачимо, була дуже активна фаза підготовки. З там, 7-го місяця вони вже сиділи на ключових об'єктах і лишали там свої імпланти. Це такі, як яйця, з яких потім вилуплювалися. Тобто вони дозволяли їм повертатися на ці об'єкти. Вони там не створили жодної активності, вони чекали свого часу ЧЕ. І ми побачили це 24-го числа, але насправді в них було багато проникнень успішних, в яких вони закріплялися. Ми бачимо те, що їх зараз дуже цікавить, що Україна готує з точки зору міжнародних санкцій. Тобто, що ми знаємо вже про них, яке би дозволило їм підготуватись краще відповіді, якісь кращі аргументи. Їх цікавить, які в нас плани, як Україна готується, наприклад, до потенційної провокації на Запорізькій АЕС, як Україна там реагувала на які наслідки були в документах, репортах по Каховській. Тобто дуже багато їх цікавить інформація. Їх цікавить, що в нас відбувається, як ми це бачимо, як ми це сприймаємо. Навіть простий момент – це її звітність. В тебе може бути приліт в якусь організацію, і ти, зламавши IT, ти, зламавши пошту, читаєш там звіт держслужбовця про наслідки цієї атаки, і вони, відповідно, знають, що так, ми собі зараховуємо, що це там успішна операція, вони попали і так далі. Тобто IT містить всю нашу інформацію, всю нашу комунікацію. Відповідно, доступ до цієї інформації є для них критично важливим.